Вітаю, дорогі наші глядачі, усім доброго вечора. Маємо вечір понеділка, це означає, що починаємо ми тиждень із нашої, як завжди, аналітичної розмови, бесіди із полковником Романом Світаном. Пане полковнику, я вас вітаю. Бажаю всім здоров'я. Вже серед новин сьогоднішнього дня, звичайно, маємо приїзд Бена Уоллеса, хотів сказати. Дякуємо Бену Уоллесу, принагідно, і за цей приїзд. Ллойда Остіна до Києва. Отже, міністр оборони Сполучених Штатів, очільник Пентагону, прибув до української столиці. Сполучені Штати вже за два тижні другий великий пакет допомоги озвучили, оголосили. І це добре, звичайно, до виборів. Тим часом у Сполучених Штатах залишається два тижні, рівно два тижні. І принагідно ми під час цієї кампанії, яка вступає у свій фінішний етап, почули нові заяви Дональда Трампа про Україну і про Росію. Якщо раніше Дональд Трамп заявляв, що він великий друг Путіна і що в них чудові стосунки з Путіним, він це постійно повторює, то у цьому новому інтерв'ю для The Wall Street Journal Трамп заявив, що у них з Путіним була дуже жорстка розмова раніше, і в ході цієї розмови він дослівно, це Дональд Трамп, заявив таке: «Владіміра, якщо ти переслідуватимеш Україну, то я вдарю тебе так сильно, що ти навіть не повіриш у це. Я завдам удару прямо по центру довбаної Москви», заявив Трамп, але при цьому додав: «Ми друзі, тож я не хочу такого робити, але просто не маю вибору». Як ви вважаєте, така розмова справді могла відбуватися? Справді, як то кажуть, мала місце така розмова, зважаючи на те, що Трамп і Путін доволі непогано нібито ладили, і зараз, ну, так виглядає, що Кремль саме ставку на Трампа робить? Ну, Пісков попытался сгладить именно такой посыл по грёбаной Москве, но вышло, как всегда, немножко несграбно, это кажут у нас на Украине. То есть практически подтвердил о том, что такой разговор был. Почему? Потому что если бы это была придуманная фраза, по крайней мере, то бы они однозначно бы от нее, то есть ее бы нивелировали. А сейчас только обозначили о том, что Россия не такая, как остальные страны, они такие переговоры не проговаривают, ну, по крайней мере, в эфире. Это практически подтверждение того, что действительно такой разговор имел место быть. Когда, в каких условиях, под каким предлогом, это уже другой вопрос, я думаю, Трамп как-нибудь расскажет, но россияне вот так косвенно подтвердили. Вопрос в том, что от Трампа можно ожидать чего угодно, Путин прекрасно это знает. Потому ему лучше предсказуемый договороспособный Байден, особенно Обама, это же обамовская администрация, чем импульсивный и иногда принимающий решения в зависимости от настроения Трампа. Вот для них это, конечно, большая проблема, если Трамп придет в Белый дом. Ну, а як тоді бути з цією точкою зору, яка, в принципі, існує серед різних коментаторів, аналітиків і в західній пресі, можливо, про демократичні преси, стосовно того, що Трамп все-таки, як то кажуть, піддається внушенню, внушаємий він, і що Путін доволі непогано з ним спілкувався в ході особистих зустрічей, нав'язуючи йому точку зору, що Росія все ж велика країна, яку треба поважати. Ну, Україна – це, власне, незначуще таке утворення на карті. І керівники України, політичні еліти, вони завжди змінюють свою думку, вони ненадійні, мовляв. Тому от з Москвою треба вести перемовини напряму. І навіть є от у кількох західних провідних виданнях переказ того, що творилося в трампійській адміністрації, в трамповій президентській адміністрації, коли Рекс Тілерсон, який був тоді держсекретарем, потім намагався все ж таки відкоригувати точку зору президента після його особистих зустрічей із Путіним. Ну, дело в том, что время ж идет, река времени течет, ни вспять ее не повернуть. И сейчас уже несколько лет прошло после такого видения, по крайней мере, Трампом российско-украинских отношений, а тем более видение действительно было навязано Путиным. За это время ничего навязывать не надо было. Украина выстояла под ударами путинских войск, второй армии мира, так называемой. Киев за три дня не сложился, уже третий год никак россияне не могут определиться с целями, задачами и вообще с выполнением своих действий. Потому Трамп же это все видит. И ему уже, даже ему уже, действительно, любые импульсивные люди,
они подвержены внешнему влиянию. И если правильно подобрать некоторые механизмы управления их сознанием и принятием решений, это возможно сделать. Но есть явные вещи. Вот уже сейчас, на данный момент, Путин никак Трампа не убедит в том, что Украина – это третьеразрядная страна, и украинского народа не существует. Существует и то количество российских 200-х и 300-х об этом говорит. Поэтому это тоже уже кануло в лету, по крайней мере, можно так говорить. Новые отношения, вернее, новые условия, новые факты, они уже будут отстраивать новые отношения. Поэтому ничего страшного для нас не будет, если и Трампа выберут. Ничего страшного не будет, если Камалу Харрис выберут американский народ. Главное то, что обамовско-байденовская администрация канет в лету. Именно она, эти белодомовские цепляжуи, довели ситуацию до того состояния, в котором мы сейчас находимся. Их нерешительность, а иногда, скорее всего, такая уже серьезная беспечность по отношению к России, связанная с договоренностями, которые были определенным временем, в определенное время достигнуты, не дали возможности нашей армии в свое время, в 22-м году российскую армию выдворить за пределы нашей территории в прошлом году. Это все видно, это все понятно. Ну, с уходом байденовской администрации, с заходом новой команды, у нас однозначно появятся новые возможности. Какая будет команда, это будет зависеть от выбора американского народа. На него влиять нам нельзя ни в коем случае. Они сами решат, одни или другие команды будут управлять ближайшие 4 года этим государством. Нагадаю, що 2 тижні залишається до цього вирішального історичного доленосного вибору американського народу. Нашим глядачам також нагадую, що свої думки і міркування з приводу заяв Дональда Трампа ви можете і варто це робити, написати, ділитися цим у коментарях до нашої розмови. А вас, пане полковнику, все ж запитаю, чого ви очікуєте від цих так званих сопляжуєв, як ви їх щойно охрестили, тобто від байденівської адміністрації наприкінці каденції, тому що ну ми бачимо зараз доволі системне виділення Україні зброї з боку Сполучених Штатів, фінансування іде, і є ще залишкові кошти, які президент Байден може використати. Президент Зеленський, до речі, висловив буквально вчора впевненість в тому, що надалі Сполучені Штати будуть до кінця цього року, до початку нового року, поки є ця можливість виділяти кошти, підтримувати Україну цілком серйозно, скажімо так, без зволікань. І ну, це вселяє певну надію, що принаймні снаряди, артилерія, боєзаряди до комплексів ППО, інше важливе озброєння буде надходити вчасно. Ну, эти сопляжуи, они сейчас заложники предвыборной риторики определенной. И деваться им некуда. Однозначно будут выделять. Почему? Потому что любой негатив на линии боевого соприкосновения ляжет, естественно, на Байдена, естественно, на демократическую партию и на выбор американцев. Поэтому здесь как минимум, как ну, 2-3 недели мы будем видеть эти поставки. Вот еще очередной транш, о котором Ллойд Остин уже заявил, 400 миллионов, дополнительных к тому, что заявлял Байден, 425 миллионов. Это все как раз вот в рамках предвыборной кампании, которая ведется. Ну, мы должны этим пользоваться, надо четко понимать. Тем более они же не со своего кармана нам помогает. Это помогает нам американский народ, это нам помогает Конгресс американский, то есть это двупалатная поддержка Украины, украинского народа непосредственно. А Байден в этом смысле просто как распорядитель. Понятно, что с определенными полномочиями, но вот сейчас он как раз зажат этими рамками, никуда не денется. Ну а дальше в зависимости от того, кого выберет американский народ. Либо это будет Харрис, либо это будет Трамп, будет зависеть напрямую помощь нам от Байдена. Байден еще будет управлять процессами практически до инаугурации, до 20 января. То есть это еще плюсом практически 2 месяца. И это будет, ну, может быть для нас серьезной проблемой. Почему? Потому что возможности, естественно, у Байдена будут, а вот будет он их использовать или нет уже после выборов –
и после, после понимания процессов. Для нас то есть сейчас просчитать очень сложно. Могут быть и проблемы, потому надо к ним готовиться уже буквально через пару недель. Ну і, напевно, таке завершальне питання по Сполучених Штатах. Віктор Бут є такий міжнародний торгівець зброєю, злочинець, який посидів в американській тюрмі доволі довго і був обміняний, зрештою, в ході обмінів там, на різних діячів значить, у Росії, між Росією і Сполученими Штатами. Він зараз знову роздає інтерв'ю, кажуть, що зброєю вже знову торгує, десь там в Африку щось продає. Але він зробив свою заяву з приводу американських виборів. І, ну, точно, Віктор Бут – це не та людина, яка має експертну думку із приводу політичного процесу в США, але він, очевидно, висловлює тут побажання сценарію, про який мріють, просто сплять і бачать у Кремлі. Йдеться про те, що після виборів у Сполучених Штатах настане громадянський конфлікт, серія майданів, як це охрестив Віктор Бут, що, мовляв, знову ж таки, якщо виграє Трамп, то не згодяться з цим демократи і будуть бунтувати проти перемоги Трампа. Якщо Трамп програє, то його виборці, трампісти, значить, підуть на черговий штурм Капітолію або що, і країна розколиться там на кілька таборів, не буде спокою у Сполучених Штатах, і от вони, мовляв, на собі відчують сценарії цих кольорових революцій. Так? Ну, зрештою, це точка зору про кольорові революції, вплив ЦРУ і так далі, яка міцно вкоренилася в голові Путіна. І тут, очевидно, Віктор Бут транслює суголосні Путіну якісь такі історії, які можуть стати реальністю, а можуть і не стати. Ваша думка, Сполучені Штати вже пройшли той піковий, скажімо так, етап протистояння між різними секторами громадянського суспільства, групами громадянського суспільства, виборцями, які за і проти того ж Трампа чи іншого кандидата. Чи відбудеться все доволі мирно, бо від цього залежить взагалі і система безпеки в самому світі, і ситуація у нас в країні? Ну, то, о чем говорит Бут, больше касается России. Это в России могут быть такие внутренние конфликты после поражения армии российской, после бегства с украинской территории. Это могут быть конфликты, даже не исключая возможности и сейчас, в течение нескольких там месяцев, если вопрос по Валбрису не решат между Кадыровым и Кириновым, там далеко до решения. Вспыхнет Кавказ, Россия просто сгорит, как от спички. То есть это вот такое видение, оно больше все-таки России касается. В Соединенных Штатах не будет никаких бунтов. Никто там никуда подниматься не будет. Почему? Потому что и даже выборы в основном сейчас, которые будут проходить в Соединенных Штатах, они все-таки проходят под таким пристальным вниманием к внутренней экономической ситуации, стабильности в том числе Соединенных Штатов. Внешнее давление, внешнее влияние, даже наша война и война на Ближнем Востоке, там плюс-минус 1-2-3%, не более того, добавляют или отнимают, по крайней мере, у каждого из кандидатов. Все остальное это как раз на внутреннюю стабильность, внутренние экономические механизмы, которые там запущены, не всегда правильно сейчас работают. То есть, а тем более это никак не приведет к каким-то внутренним потрясениям. И это уже было. Трамп уже попробовал там 4 года назад качнуть ситуацию, она просто не качнулась. Это было понятно, почему не качается общество, это все не поддерживает. Ну, такое решение, по крайней мере, вопросов, связанные с внутренними бунтами, так называют. Потому на них Трамп уже не пойдет. Он уже получил прививку, можно сказать, от решения вопросов такими механизмами. Он первый будет сопротивляться, потому что еще раз получить подозрение на пожизненный срок вряд ли ему захочется. А тем более от Камалы Харрис, прокурор все-таки. И здесь есть этот механизм боязни правоохранительной системы. Нет, Бут в этом смысле не прав. Его аналитика, ну, далека от Соединенных Штатов. Еще раз повторюсь, она больше как раз подходит к России. Почему, в принципе, он может так? Это же, как всегда, каждый к себе примеряет. Дело не в Буте, это дело не в этой личности, а вообще в действиях как таковых. У России такая уже, можно сказать, предвзрывная ситуация, особенно на Кавказе.
Ну, от, власне, якщо ти посидів трохи в американській тюрмі, це не означає, що ти став відразу автоматично експертом із американської політики і виборів. Хочеться відповісти Віктору Бутту і нагадати йому і всім росіянам, що не варто копати яму комусь іншому, або сам можеш у подібну яму втрапити. Власне, щось подібне, тобто така миттєва карма, яка все ж таки долетіла у відповідь туди на болота, щось подібне сталося і з російським воєнним злочинцем, льотчиком і начальником штабу російської авіаційної ескадрильї Дмитрієм Галенковим. ГУР, Українське головне управління розвідки, повідомило про успішну операцію «Молоток справедливості». Так і наші військові воєнні розвідники охрестили. Вранці 20 жовтня біля села Супонєво під Брянськом знайшли тіло Галенкова Дмитрія Володимировича, який був в минулому пілотом 52-го важкого бомбардувального авіаполку ВКС Росії, який базується на аеродромі Шайковка і має на озброєнні бомбардувальники Ту-22М3. Значить, цей Галенков, за свідченнями ГУР, був причетним до проведення ракетних атак на торговий центр в Кременчуку, коли загинули десятки людей 27 червня 2022 року, і в Дніпрі, коли російська ракета влучила у висотний житловий будинок. 46 людей загинуло, серед них шестеро дітей. Це був січень 2023 року. Власне, як виглядав при житті Галенков, можемо зараз побачити. А як він вже виглядав 20-го числа, показувати не будемо, бо там замість голови, ну, місиво буквально, дійсно, йому там молотком всю голову відбили. Хочеться спитати у вас, пане полковнику, ви взагалі схвалюєте такі не зовсім гуманні методи зведення порахунків із російськими воєнними злочинцями? І взагалі, як ця акція, як ця операція може загалом вплинути на самопочуття і настрій всіх інших російських льотчиків, пілотів, тих, хто здійснював ракетні атаки по українських містах? Это продолжается операция ликвидация. Мы как-то с вами проговаривали про эти задачи, которые будут стоять в будущем перед нашими разведками и главным управлением разведки, службы внешней разведки, службы безопасности Украины, с силами спецопераций. Десятки тысяч специалистов, ликвидаторов будут заниматься уничтожением российских террористов, которые выполняли геноцидные задачи на украинской территории. И не только выполняли, еще и подготавливали все такого рода задачи. И это можно сидеть где-нибудь в Москве, не заходить на территорию Украины, но быть причастным к убийствам украинских граждан. И это значит попадать под эту операцию по уничтожению бешеных собак. Почему бешеных собак и почему бешеных собак не судят, а минусуют, то есть убивают? Потому что смысла никакого нет их судить, нет смысла доказывать их там причастность или какую-то степень участия. Если участвовал в убийствах, бацилла бешенства, она ж не лечится, то только пристрелить, бешеную собаку пристреливать. Вот то, что произошло с этим чудом российским, оно было действительно причастно к геноциду, убийствам, к использованию ракет Х-22. Это ракета геноцидная, если она используется по мирному населению. Это около тонны боеприпаса, неточная ракета с КВО, с круговым вариантным отклонением до 300 метров. Ракета, которая должна была топить авианосцы, а ее использовали по местам скопления мирного населения. То есть, а этот человек, это чудо какой-то человек. Это чудо как раз непосредственно в этом участвовало. Потому только дело времени, когда всех этих террористов будут минусовать наши спецслужбы. Заниматься этим придется лет 15-20. Их будет несколько сотен тысяч россиян. Наши несколько десятков тысяч специалистов будут выполнять такого рода задачи. Их даже одного нельзя оставить. Это раковая клетка. Бешеные собак уничтожают, раковые клетки уничтожают до последней, потому для того, чтобы они снова не разрослись и не оказали или запустили еще раз процесс геноцидный по отношению к украинцам. Нам таким способом нужно защищаться, причем не можем, а именно нужно. Механизмов других просто нет, иначе мы как нация будем просто уничтожены вот этими бешеными псами.
Якщо ви говорите, що йде мова про тисячі таких цілей, десятки, то й сотні тисяч, то це означає, що попереду роки і роки роботи. І знову ж таки, ви порівнюєте цю всю історію, цю операцію з хірургічним втручанням, видаленням ракових метастаз. А як терапія, це може працювати? Тобто, ну, як приклад, власне кажучи, того, що може статися з тобою, там, іншим російським льотчиком, я маю на увазі, якщо ти будеш далі випускати ракети в український бік, по українських містах і так далі. Чи так це не працює? Логічні і критичні зв'язки в голові в цих людей вже давно відсутні, є наказ, і вони його тільки слухають і тільки йому підкоряються. Ну, проблема у росіян завжди з вистраюванням цепочки причинно-следственних связей. Потому вряд ли как терапию это надо использовать. Да и нет смысла даже ставить такую задачу. Вот в режиме уничтожения бешеных псов, да, а терапия это уже другое. Тем более терапия на россиян еще почему не действует? Ну, у них психоматрица такая. Она прописывается до 5 лет российским обществом. Почему 2/3 россиян поддерживают Путина и поддерживают геноцид украинского народа? Задача уничтожить украинскую нацию, украинскую государственность и забрать всю территорию какой-то эфемерной России. Это та психоматрица, которую зачистить могут только годы, десятки лет, а если не сотни лет нахождения в таком санкционном лепрозоре. Их надо закатывать в банку, как пауков, и пока они друг друга там себя не выжрут, не выпускать в свет. Примерно как купировать любую болезнь, ну, то только так. Либо уничтожать, но уничтожать только тех, которые причастны непосредственно к террористическим атакам. Это вот то, о чем мы сейчас с вами говорим. Но этим как раз и будут заниматься на наши спецы. Действительно, вы правы, там будут сотни тысяч причастных этих террористов. Лечить бесполезно, судить бесполезно, что-то доказывать бесполезно, вы их не переделаете. Еще раз повторюсь, бешеных собак пристреливают. А работать лет 15-20, исходя из общего количества этих причастных к геноциду. Отже, 15-20 років роботи у нас такої попереду. Я, власне, хотів запитати про інше завдання, яке зараз стоїть перед нашими захисниками. Це захист нашого неба від шахедів. Тут ми нарешті переходимо чисто до технічних тем і питань. Українські військові розробили дрон-перехоплювач під назвою «Стінг». «Стінг» і «Майкл Джексон». Хочеться пожартувати відразу в стилі Дмитра Гордона. Але «Стінг» – це жало із англійської мови. І ось як він виглядає, така капсула, на кінці цієї капсули камера, і відповідно цей дрон буде керуватися оператором у VR-окулярах, тобто окулярах віртуальної реальності. Сам оператор від першої особи буде наводити цей дрон, і він цей дрон буде переслідувати шахеди і їх знищувати. Значить, дрон цей в 3 рази дешевший за шахед по своїй собівартості. Розробили його інженери української групи «Дикі шершні», які взагалі безпілотниками займаються. Летіти він буде зі швидкістю понад 160 км на годину, підніматися на висоту близько 3 км. Поки це не серійне виробництво, лише такі окремі, скажімо так, тестові зразки. Їх будуть випробовувати, а згодом, якщо вони проявлять себе ефективно, проти шахедів, вже пустять у серію. Взагалі, як оцінюєте перспективи таких розробок, збивати дронами шахеди взагалі, чи це добра ідея? І от ми вже бачимо, як українські безпілотники різного типу перехоплюють російські розвідувальні дрони, безпілотники «Зала», «Суперкам», там, «Орлани» і інші. Тепер черга до шахедів дійшла. Ну, здесь разница в скоростях, Разведчики иногда ходят на малых скоростях, в районе 100-120 километров, шахеды уже идут на скоростях 150-180. На их надо догонять, естественно, любой беспилотник-перехватчик, он как минимум в 2 раза скорость должна быть у него больше. А это уже проблема, особенно для тех же коптерного типа. Они, во-первых, выше 2-3 тысяч километров не поднимутся, из-за разреженности в воздухе, но и скорости разогнаться им, допустим, в 2 раза быстрее шахеда довольно-таки проблематично. Потому, скорее всего, будущее все-таки за беспилотниками самолетного типа.
То есть беспилотник самолетного типа может разогнаться на, до скоростей, в принципе, в районе 300 километров. Это не проблема для него. Механизмы уничтожения беспилотников российских, они могут быть разные. Это может быть беспилотник «Камикадзе», но это все-таки дороговато. Либо может нести определенные механизмы уничтожения разного уровня. Отстреливаемые, ударные. То есть здесь уже будет зависеть от уже креативности и разработчиков. Я думаю, все-таки именно за самолетным типом. Все-таки за ним будущее по уничтожению не только российских вообще. Это же следующий этап уже борьбы роботов, если можно сказать. То есть дальше надо уже видеть искусственный интеллект, который будет прошит машинная, так сказать, память, машинное зрение, принятие решения именно самим беспилотником на уничтожение, а не связь с оператором. Это пока у нас связь с оператором, но дальность-то маленькая. Дальней связи там десятки километров, а в таком режиме перехватчикам надо запускать на сотни километров для того, чтобы они принимали сами решения на уничтожение. А дальше уже или возвращались обратно, или, допустим, в режиме «Камикадзе» отрабатывали. То есть это один из механизмов, по крайней мере, по принятию решения по работе против российских беспилотников. Вы правы, в последнее время большое количество, уже десятки российских беспилотников разведывательных уничтожены нашими средствами поражения такого плана, то есть такого типа, беспилотниками-истребителями, я их так называю. Они разные, коптерные, самолетные, то есть разные механизмы, ракетные даже есть, разные механизмы, дешевые, намного дешевле, чем российские, допустим, российские беспилотники. Уже очень много «Орланов», «Зал», «Суперкамов» отминусовано, уже добрались и до «Шахедов». А эти вопросы тоже шахедами решают. А впереди, ну, впереди развитие именно этой отрасли беспилотной. То есть и в режиме перехвата, и в режиме истребителя, в режиме тяжелых ударных беспилотников. Вот турки сейчас очень хорошо показывают динамику по этому процессу. Мы уже как-то проговаривали с нашим двигателем АИ-25ТЛ. Турки сейчас создали тяжелый беспилотник «Кизилельма» проекта «Миус», который уже стал на крыло и скоро пойдет в серию. Мы, я думаю, тоже мы часть их получим. А это уже другой уровень, даже работы по тем же «Шахедам». Такой беспилотник может выполнять боевые задачи по уничтожению «Шахедов» тем вооружением, которое у них есть. Потому, ну, я сейчас уже не именно про этот, о которых вы спросили, чуть шире показал направление. Этим должны заниматься новый род войск беспилотных систем, и его надо уже градировать по направлениям. Тут очень много направлений. От що ми нашу розмову якраз темою безпілотників і завершили, я маю от якраз ще одне питання. Ви про турків згадали, і дійсно турки показують, ну, чудеса абсолютно, новаторські безпілотники, вже йдуть там в серію. Та ж «Кизилельма», яку ви згадали, так, не знаю, як це турецькою буде звучати, але приблизно, напевно, так. І в той же час ми зараз, ну, мало бачимо застосування «Байрактарів» над полем бою з нашого боку, натомість росіяни розчехлили свій такий ерзац «Байрактарів», дрон, який називається «Оріон», і він задіяний у них доволі активно у Курській області. Наші військові не раз казали, що є проблеми з цими дронами, вони не тільки розвідку здійснюють, а ще й ракетами керованими можуть техніку атакувати. Такий дрон збили наші військові десантники 80-ї бригади Галицької. Ну, показали на відео, як він там падає, потім догоряє у полях, ось його уламки. На одному якраз видніється залишок ракети, корпус ракети під крилом. І, значить, ці «Оріони», вони останнім часом, ну, доволі активно над Курщиною літають. Є випадки збиття, є підтверджений ось випадок збиття. Чому росіяни саме на цьому напрямку, в цьому регіоні ці дрони вирішили пустити в хід? Чи вони раніше менш активно їх залучали до ведення бойових дій, наприклад, на Донеччині, на інших напрямках? І чи має перспективу взагалі такий дрон? Чим він від «Байрактара» відрізняється? І чому от ми, наприклад, «Байрактари», напевно, припинили так активно використовувати, наскільки нам відомо, от росіяни до такої техніки зараз вдаються?
россияне потому и не используют на поле боя над территорией Украины такое беспилотники, по той же причине, по которой мы прекратили их использовать тоже на линии боевого соприкосновения, Байрактары. Примерно такой же Байрактар, вы правильно говорите, чуть может быть больше, а уровень примерно такой же. А так как Байрактары в свое время попали под огонь российской противовоздушной обороны, ПВО, потому что Байрактар хорошо видно на локатор. Большой беспилотник самолетного типа, нескоростная, маломаневренная цель, по большому счету, да, которая может нести, ну, вести разведку, это одно, и нести определенное количество вооружения в зависимости от номенклатуры и от показателей ТТД самих Байрактаров. Та же самая картина и у российского Ориона. Мы их сбивали над нашей территорией, они на ЛБС их не выводили. Потому они их вывели над своей территорией, то есть пытались, по крайней мере, надеясь на то, что наше ПВО в этом районе не такое плотное, как, допустим, вдоль линии боевого соприкосновения. Ну, надежда умерла у россиян с уничтожением этого Ориона. Я думаю, они сейчас прекратят их использовать, понимая, что наше ПВО, в принципе, не сильно отличается в районе Курщины от ПВО в районе линии боевого соприкосновения на Донбассе там, или на любом другом участке фронта. Ось так, власне, цей Оріон виглядав при житті, так і був знищений над Курщиною. Зрештою, ми можемо побажати лише бути частіше влучними нашим військовим і якнайчастіше збивати подібні безпілотники, оскільки є від них певні проблеми, але бачимо і панацея на них знайшлася, ЗРК «Стріла» спрацювала в цьому випадку, і дрон цей знищила. Друзі, на цьому сьогодні ставимо крапку в нашому спілкуванні. Сподіваюся, вам було цікаво. Поділіться своїми думками і враженнями в коментарях, не забудьте підписатися на наш канал, а також поставити ось такий значок вподобайку під відео. І ми прощаємося з паном полковником ненадовго, скоро побачимося знову, аби обговорити найважливіші події цього тижня. І дякую вам за розмову, пане Романе, пане полковнику. До свидання.